Шановні українці, сьогодні в мене велика честь і велика можливість звернутися до вас у парламенті восьмого скликання, який припиняє свою роботу. Ми йдемо на парламентські вибори, наша команда Радикальної партії, будучи в опозиції до Зеленського і до його політики. Я звертаюсь до українців і наголошую ще раз. Сьогодні єдина політична сила і партія, яка в опозиції до Зеленського, це Радикальна партія Олега Ляшка. Я хочу вам, шановні українці, пояснити, чому ми в опозиції до Зеленського. Тому що Зеленський хоче чужинцям продати українські чорноземи. Ми вважаємо, що це злочин проти людей, це злочин проти українського села, це вбивство українського села – продавати землю чужинцям. Зеленський на всіх зустрічах з Міжнародним валютним фондом, всі його представники говорять про те, що один із перших законів, які вони збираються прийняти у новій Верховній Раді – це продаж землі. Я йду до парламенту, щоб не допустити продажу землі чужинцям. Я звертаюся до українських селян, до людей, які завжди підтримували мене і мою команду. 21 липня прийдіть на вибори і проголосуйте за Радикальну партію. Ваш голос за Радикальну партію – це голос за справедливість. Це ваш народний голос тут в парламенті, нового скликання. Подивіться, які колони сюди сунуть. Одні ліберали і лібертаріанці, для яких права людини, соціальний захист людини, захист трудових людей – це все пустий звук, тому що вони грантожери і керовані ззовні. Їм по закордонних столицях розказують, що робити, і вони готові це виконувати тут в парламенті. Команда Ляшка – це українська команда, для якої головний пріоритет – це Україна, це робочі місця для українців, це відновлення українського села, української промисловості, українського виробництва і української сили. І тому наша команда в парламенті не дасть їм продати землю іноземцям. І Зеленський, і Порошенко, і Вакарчук, вони всі кажуть, що вони готові голосувати за ринок земель. Радикальна партія Ляшка єдина в цьому новому парламенті, і не важно, скільки нас буде. Безумовно, чим більше, тим краще. Але скільки б нас не було, вирішують лідерство, а не кількість. Ми готові до боротьби. Як сьогодні в опозиції кажуть, що вони готові голосувати за ринок земель. Радикальна партія Ляшка єдина в цьому новому парламенті. І не важно, скільки нас буде. Безумовно, чим більше, тим краще. Але скільки б нас не було, вирішують лідерство, а не кількість. Ми готові до боротьби. Як сьогодні в опозиції до Зеленського, отак само в парламенті, ми не дамо їм продати землю. Подивіться їхню ще одну заяву, яку вони зробили 2 дні тому. Вони хочуть скасувати мораторій, який 2 роки тому ми вибили тут у парламенті, вигризли мораторій на заборону вивезення з України необробленого лісу-кругляку. Після саміту Україна-ЄС, це було одне із ключових питань, яке обговорювалось в таємному режимі на цьому саміті, Зеленський взяв на себе зобов'язання скасувати мораторій. Я звертаюсь до жителів України, від Карпат до Сумщини. Скасування мораторію на вивезення з України необробленого лісу-кругляку – це варварський вирубка лісів. Це знищення сотень нових українських деревообробних підприємств, які з'явились в Україні за останні 2 роки, коли наша команда добилася цього мораторію. Десятки тисяч українців залишаться без роботи, без засобів до існування і нічим буде годувати свою сім'ю. От що пропонує Зеленський, скасовуючи цей мораторій. У новому парламенті я не дам ні Зеленському, ні іншим запроданцям скасувати мораторій на вивезення з України лісу, деревини необробленої, щоб не створювали за рахунок нашої деревини робочі місця за кордоном. Моя політика – припинити сировинну, використовувати Україну як сировинну колонію. Наш пріоритет – відновлення економіки, робочі місця для українців, подолання бідності, збільшення добробуту кожної української сім'ї. Перегляд умов співпраці з Міжнародним валютним фондом. Це те, чого не робить нинішня влада, це те, що робив Порошенко. Ту саму політику залежності, угодовництва, сировинної колонії продовжує Зеленський. Тому що їм треба кредити.
Це єдине, на що вони здатні – набирати кредити. І заради кредитів вони готові землю продавати, ліс вивозити, людей вивозити, знищувати село і знищувати місто. Політика моя, політика радикальної партії, протилежна, тому ми в опозиції до Зеленського. І окремо про не економічну політику, а про світоглядну, про українські речі. В новому парламенті Зеленський намагатиметься скасувати закон про мову, провести особливий статус для Донбасу, провести референдум про членство України в НАТО, хоча це членство вже зафіксовано в Конституції України, і Зеленський як президент зобов'язаний виконувати Конституцію, а не ревізувати її. Шановні українці, я вам обіцяю, у новому парламенті ви побачите, що Ляшко єдиний, хто буде проти цього боротися. Я не дам Зеленському відібрати в українців мову, землю, державність, легалізувати терористів і проводити будь-які меншовартісні речі. Я змушу Зеленського бути президентом України, а не губернатором Малоросії. Я не дам Зеленському забрати в українців майбутнє. Ми будемо в опозиції до нього. Я претендую на те, щоб зайняти посаду голови парламенту в новому скликанні, щоб захистити Україну, захистити українську землю і захистити українське майбутнє. Підтримуйте Радикальну партію.